Доброго дня усім! Сьогодні ми проводимо урок навчання грамоти письмо для учнів перших класів Одеської школи номер 31. На уроці читання ми опрацювали звук «дж» і знаємо, що на письмі він позначається буквосполученням «дж». Сьогодні ми будемо навчатись правильно писати буквосполучення «дж» і слова з ним. Розглянемо, як пишеться буквосполучення «дж» з великої букви та рядкової. Згадаємо, як пишеться велика буква «д». Від нижньої рядкової лінії до неї приєднуємо рядкову букву «ж». Це поєднання нижнє відривне. Тепер розглянемо поєднання рядкових букв «д», «ж». Напишемо рядкову букву «д». І до неї приєднаємо рядкову букву «ж». Поєднання верхнє безвідривне. Відкрийте зошити на сторінці 48. Згадайте правила сидіння під час письма. На перших двох рядочках буквосполучення «дж» пишемо рядковими буквами. На третьому рядочку буквосполучення «дж» починаємо писати з великої букви. Далі йде речення. Де ж джерело бере початок? Зверніть увагу на знак питання в кінці речення. Він показує, що це речення питальне. Прочитайте його з відповідною інтонацією і спишіть. А наступне речення «бджоли, бджоли, бджоли, бджоленята» почнете писати після крапки, так само, як і попереднє. Сторінку 49 продовжите писати самостійно. А зараз відкрийте тоненькі зошити в косу лінію і виконаємо наступне завдання, яке полягає в тому, щоб списати друковані речення писемними буквами. Перше речення. У Джона новий джип. Зверніть увагу на те, що слово «Джон» написане з великої букви, тому що це ім'я хлопчика. Друге речення. Джип стоїть у дворі. Перевіримо. Рекомендуємо списати вірш з букваря на сторінці 68 Наталі Забіли «Джміль» в тоненький зошит. Дякую за увагу. До нових зустрічей!